Армія Великої Британії тестує нову перспективну антидронову систему, яка виглядає ось так: називається вона Ілінг, e або ж проект Ілінг, e який є мобільним комплексом, друзі, електромагнітного озброєння. Електромагнітного, отже, ще раз повторююся, не лазером по суті, що єдиним британці вже славляться. Адже після розробки ось цієї установки Dragon Fire, тобто бойового лазера для знищення дронів, британці розробили бойову, як її жартома називають мікрохвильовку. Система Ілінг e має стати ще одним видом протидронової системи боротьби, адже саме українська війна показала, що дрони. Трясся, складають дуже велику загрозу на війні. Отже, якщо про Дрегон Fire ми вже говорили достатньо, більш того, вже були анонси про те, що їх прототипи цієї зброї, тобто тестові зразки цього озброєння, нададуть Україні. То чому б зараз? Трішечки бодай не помрієте про те, що й ще й бойові мікрохвильовки ми також отримаємо на нашому озброєнні. Отже, товариство, вітаю вас на фабриці. Новин мене звати Василь Пихньо. Запрошую вас до перегляду цього збройового огляду. А, власне, долучайтеся до нього своїми уподобайками, коментарями, підписками і. Очевидно, спонсорством нашої спільноти. Якщо хочете підтримати нас фінансово, отже, розпочнімо, поговоримо ще раз. Повернімося до цієї системи. Ілінг фотографії її немало, точніше, мало, не багато відомо. Так з загальних публічних даних про те, що цей комплекс може знищувати дрони завдяки використанню направленої енергії саме на е, мікрохвильових е, діапазонах. Ну власне працюючи, тому її називають як мікрохвильовка. Таким чином він може буквально в повітрі випалювати ось ці рої дронів, які е, рухаються за рахунок того, що він буде випалювати електронні компоненти у них, е, і робитиме це на відстані. Я розумію, що це як е, і у випадку з лазером. Мав би нібито бути якийсь направлений струмінь енергії спрямованої, е, тільки щоправда, у мікрохвильовому діапазоні, і я розумію, що мікрохвильовий діапазон це значно ширше, аніж спрямований е, такий струмінь лазеру. Відповідно, ця технологія може бути як корисною, так і бути доволі шкідливою. Мається на увазі, е, якщо в нього будуть потрапляти електроприбурприбори е, нашого використання. Ну мається на увазі не лише ворожі, якісь дрони, але й наші дрони, якісь. Хоча якщо він буде суто на повітря, спрямований, на Певно, він буде мати якийсь сенс. Тому е, зараз говоримо лише. Прототип, який має ворож... протидіяти ворожим дронам, зазначається, що зразок такої системи не просто вже як концепт, десь існує, він був безпосередньо помічений уже на полігоні на озброєнні сьомої групи ППО Британської Королівської армії, яка швидше за все і має провести ці, власне випробування бойової мікрохвильовки. Ну даруйте, що так називає систему Ілінг, але це дуже по народному бойова мікрохвильовка. Цей комплекс він встановлений, як ми бачимо, на шасів вантажівки, ману він містить у собі засоби виявлення дронів, ну тобто такий як локатор, так крім цього, він містить сам генератор електромагнітних імпульсів. Ну і виглядає ось таким чином. Щодо точних характеристик цього зразка, то вони, звісно, що наразі залишаються невідомими. Як невідомими залишаються і характеристики Dragonfire, такі більш детальні характеристики, скажімо, особливо технічні характеристики Dragonfire, бойового лазера для боротьби проти дронів, які знову ж таки, як Міноборони Британії, ем, обіцяло нам надати. Для випробувань гран шапс, зокрема, міністр оборони Великої Британії про це е, говорив власне. Ці випробування е, системи Ілінг. E е, Міністерство оборони Великої Британії, звісно, що не коментує, тому що нічого ворогам давати перевагу у коментуванні того е, таких подібних озброєнь. Дефенс Експрес, наше українське профільне військове видання, яке аналізує все те, що з'являється на ринку озброєнь, що в нас що за кордоном, так от Дефенс Експрес надало свої коментарі щодо такої технології, кажуть, що насправді, по перше, вони а є головними конкурентами саме. Для лазерів на цьому сучасному полі розвитку боротьби проти дронів антидронові системи, і бе вони Defense Express, наводять приклад, що лише британцями єдиними, але й американці дуже активно використовують, тестують і вже навіть приймають на озброєння такі заразки мікрохвильових антидронових систем. Найбільш відомою взагалі у світі є ось така система Leonidas. Виглядає вона ось так. Подивимося її на відео, як вона власне працює на платформі. Мі БТР Страйкер, вона розташовується. Так, от, власне, Леонідес американського виробництва зараз активно теж тестується американськими збройними силами. В принципі, ця технологія використання мікрохвиль може стати вирішенням проблем, як зазначає той же Діфенс Експрес, як боротися з цілими роями дронів, тобто не точково десь там когось ловити і знищувати, а саме роями. От, власне, ми бачимо, зараз рій дронів буде летіти, якраз летить на цю установку, і от таким чином він падає. Тобто, ще раз повертаючись до інфографіки, ну за такі, знаєте, трішки. Star Wars, з іншої планети, так би мовити, але е, справді він може боротися з цілими теоретично ще раз повторююся, теоретично з цілими роями е, дронів. Крім цього, своєю чергою, порівняно з лазерними комплексами, немає питань щодо того, чи цей ця, ця мікрохвильова технологія е, вона залежна від походніх умов. Лазери буцімто залежні, ці буцімто ні. Дуже багато насправді буцімто, тому що ну, реально дуже мало інформації щодо цього є. Але те, що це перспективне озброєння виробляється, ну це реально дуже крута історія. Крім цього, аналітики Defense Express зазначають, що як і на цій інфографіці, ці дрони антидронові мікрохвильовки можуть знищувати всі дрони у конкретному секторі, і при цьому не потребують зосередження виключно, як я вже говорив на одній цілі. Однак залишається здогадуватися наскільки ця система є ефективною саме на далекій відстані, та чи є спроби щодо підвищення стійкості електронних компонентів до електромагнітних імпульсів, іншими словами. Чи можна так модернізувати нинішні сучасні дрони, FPV, розвідувальні дрони камікадзе, чи можна їх настільки розвинути, щоб на них не здійснювався ось цей вплив електромагнітних хвиль, щоб вони не піддавалися його впливу? і, Відповідно, не випалювалася ця електроніка, коли наближається до роботи ось такого комплексу? Це наразі невідомо. І виглядає так, що знаєте, по цій мікрохвильових антидронових системах ще більше невідомостей, аніж по лазерах, які вже зараз. Конкретно офіційно заявлялося, тестувалися британцями, я вже кілька слів і про них і скажу. Отже, ця система, яка називається Dragonfly, е, бачите, її тестове застосування, її тестове використання. Е, вона, як зазначали раніше, навіть міністра оборони Великої Британії, що вона знатна, надзвичайно -на точно відстежити та навестися на ціль, Нібито може поцілити в одно фунтову е, монету на відстані в один кілометр. Ось така суперточна ця установка. Проте є, звісно, що і скептики, які дуже так негативно налаштовані щодо цієї технології є зворотні, так би мовити, тези. Адже серед критиків лазерів існує думка, що насправді це дуже складно, скажімо так, сфокусувати ось цей лазер на. Достатній відстані принцип функціонування цього конкретного лазеру Dragon Fire полягає у тому, що потрібно сфокусувати 37 каналів лазерних променів потужністю 1,5 кВт. Кожен, ну і відповідно таким струменем, ось як на цих випробуваннях, направити його туди на ціль. Ну і плюс з врахуванням погоди. По мікрохвильових діапазонах там направляєш хвилю, і воно все просто. Гасить і садить, гадки немає, друзі. Чи можливі ці технології до е, розробки, я розумію, що ні лазери, ні мікрохвильові технології для науки, ну це точно не нові, якщо ми вдома їх використовуємо. Ці мікрохвильовки з іншого боку, використання цих технологій, цих принципів у військових цілях, вони були затребувані дуже дуже давно. Але наразі, якщо ми дивимося саме про антидронову боротьбу, вони ще дуже і дуже сирі. Тому велике прохання до вас, товариство, написати, чи вірите ви в. Можливості роботи і лазері дрегон і нових розробок. Ілінг із їхніми е, мікрохвильовими діапазонами, мікрохвильовими впливами і випалюванням електроніки. Пишіть у коментарях, чи вірите, що мікрохвильовка «Шахадобійник» отримає свій подальший розвиток. Ну а чим паче, чи в перспективі вона реалістично може з'явитися в Україні? Цікаво почитати ваші коментарі. Отже, паралельно пасибі величезне за долучення до цього огляду. Поставте подобайку йому, підписуйтеся на нас, ставати спонсором, і неодмінно пишіть свої коментарі. Ось тут під цим відео мене звати Василь Пехньона. Все добре, друзі, до нових зустрічей.